цьому відео поговоримо про те, чи варто йти в IT в 2024 році. Ситуація складається не з найлегших як в Україні, так і в світі загалом. IT ринок перебуває в рецесії, і це можна побачити по багатьом IT гігантам, які в цьому році провадили лейофи. В принципі, можна це порівняти не стільки з тим, що є ринок в занепаді, але більше з тим, що найняли забагато програмістів на протязі коронавірусної інфекції, на протязі цієї пандемії, то зараз поскорочували. В принципі, ринок дозволяє заробляти, нові стартапи з'являються, але в цьому році і на майбутній рік існує таке турбування, що все одно буде якась проблема з роботою загалом по світу, не тільки в Україні, а і в Європі. В цілому дуже багато команд, дуже багато компаній трошечки скорочують свої плани по найму, тому це торкнеться, як кажуть, інфляція hit hard. Інфляція буде бити по всім, не тільки по джуніорам, але і по досвідченим програмістам. Але, тим не менш, давайте повернемося більше до ситуації в Україні. В цьому відео я не буду розказувати, як в попередньому, кому саме варто йти в IT. В попередньому відео я записав рік тому, де спробував сфокусуватися, свою увагу заакцентувати на тому, кому саме треба йти в IT. Але це, мені здається, вже не актуально, тому що в IT можуть йти багато людей, і, в принципі, IT-шка, вона буде зростати стратегічно в майбутньому, вона розвивається дуже шаленими темпами, і університети випускають дуже багато людей, і курсів дуже багато існує, тобто люди навчаються, і щоб уникнути потенційної кризи в майбутньому і недостатку спеціалістів, люди мають все ж таки обирати цей напрямок, і туди йти, і вчитися, і працювати. Особливо для України, яка має IT-галузь, одну з найстратегічніших галузів доходу. В принципі, це можна пообговорювати, але я вважаю, що вже це підтверджено, що IT саме є конкурентною галузі України на європейському ринку. В цьому відео я більше сфокусуюся на ситуації в IT і намагаюся відповісти на питання багатьох людей, які вагаються, чи варто йти в IT, бо ситуація на ринку дуже складна, війна і взагалі, куди, як витратити свій час. Все ж таки в IT увійти ніколи не пізно. Тому якщо ви думаєте, і чи варто витратити 24-й рік, в тому числі готуючись до майбутньої роботи в IT-галузі, IT-сфері, це вдалий вибір, це вдалий рік, вдало можна розпочати свою кар'єру, знайти собі роботу, або якщо ви, наприклад, хочете відкрити свою компанію, або ви хочете будь-яку іншу дотичну професію, яка стосується IT-ринку, це будь-то найм, будь-то не знаю, консалтинг, якісь послуги або ще щось. Взагалі 2024 рік це вдалий рік. Я вважаю, що варто витрачати на цей час. Але повернемося до ситуації на ринку загалом. Ситуація доволі складна. Аналізуючи багато статей, особливо ресурс Dow, особливо розсилку Джині, особливо економічну правду, де пишуть про те, що дуже складно зараз на ринку, дуже багато людей звільняються, дуже багато людей переходять на бенч, дуже багато людей не впевнені в своєму майбутньому. Так, це є, але тим не менш, IT нікуди не дівається, в Україні йде війна, але IT все одно продовжує розвиватися, тому щоб не втратити, для того, щоб тримати руку на пульсі, все ж таки вважаю, що ситуація рано чи пізно вона вирівняється, і все ж таки той час, який ви закладете вже зараз, він не згається. Окремо хочу торкнутися питання джуніорів, адже я бачу, що багато людей в коментарях, багато людей взагалі питають і кажуть, що наразі ставати джуніорами дуже складно, адже дуже складні співбесіди, дуже складні умови найма, щоб отримати цей офер. Треба дуже багато витратити часу. Так, повністю розумію, ситуація ускладнилась, а зараз люди хочуть більш досвідчених програмістів за менші кошти, тому що, це не 21 рік, коли IT була таке, прямо на такому підйомі, що можна було масаж собі просити, а якщо ти тільки там програміст, то тобі там, не знаю, будь-що пропонували. Зараз, звичайно, це не так, але, така криза, я не знаю, вона, можливо, буде такого здоровить ринок, так, треба витратити час, але якщо ви джуніор, якщо ви вже дивитесь в цю
в цьому напрямку, то не зважайте, рухайтесь далі, тримайте голову вище і зберігайте мотивацію. Без мотивації нічого не вийде. Я розумію, що це складно, я розумію, що дуже важко знайти цей офір, але якщо ви оберете правильну технологію, якщо ви придатна до цього людина, я думаю, врешті-решт ви все ж таки знайдете. Ви все ж таки знайдете свій офер, свою роботу. Ви будете в IT, ви свічнетесь, якщо ви працюєте в якійсь іншій сфері, або якщо ви джуніор і ви студент, ви все одно знайдете свою роботу. Тому, знову ж таки, повторюю, ніколи не буде кращого часу, ніж зараз. Будь-коли це можна казати. Зараз найкращий час, щоб щось змінити. Тому 24-й рік не є винятком. Будь ласка, не втрачайте цей час. І знову ж таки, якщо говорити про чому це варто зробити, тому що перевага IT ринку, вони очевидні. Можна працювати удалено, можна працювати на цікавих проєктах, можна займатися, обирати технології, можна купу всього робити, достойні зарплати. Робота з комп'ютером, не треба там нічого тягати, і, в принципі, розумова робота, і тенденції на ринку такі, що дуже багато всього розвивається. ChatGPT дуже активно залітає в Google Copilot, GitHub Copilot, який просто вже всюди використовується. Тобто, якщо згаяти цей час, то можна реально трошки відстати. Але треба працювати, треба йти вперед. Так, ринок жорсткий, але все одно це цікаво, це треба робити. І наостанок я що хочу сказати, що якщо ви обираєте куди саме, вам треба заскочувати, і ви хочете обрати технологію, саме мову програмування, наприклад, ви шукаєте, або ви шукаєте, куди ж саме зайти, я вам хочу порадити, дати таку пораду. І якщо ще вам не пізно, ви вже ще не зробили вибір, то подивіться на кіберсекюріті. А кібербезпека – це наступна майбутня нафта, скажімо так. Я про це запишу окреме відео, але я хочу сказати, що кібербезпека зараз просто дуже хайпова тема. Тому що дуже багато компаній, дуже багато інтернету, дуже багато стартапів бізнесів, мікросервісів і всього решта, вони всі потребують якоїсь безпеки, всі вже наслухані, що хакери там щось ламають, десь витік даних, десь те-се. Особливо з розвитком чата GPT. Кібербезпека стає дуже актуальною, по неї я вже спостерігаю дуже багато семінарів, по неї дуже багато вебінарів, дуже багато курсів, Zero Trust і таке інше. Дуже багато уваги людей намагаються хайпанути на цьому, намагаються якось продати свої послуги. А якщо ви намагаєтесь і думаєте, що ж далі, як швидше зайти в це в IT, дивіться на кібербезпеку в тому числі. Це прям топчик буде. Ну і висновки. 24-й рік, в принципі, який прийдешній, він все одно, як би складно не було, залишається тим, що IT в світі розвивається шаленими темпами. Всі мови актуальні, всі мови є на ринку. Якісь вони більше нішуються. Хтось іде в machine learning, хтось іде суто на інтернет, хтось іде на concurrency, або на високонавантажені системи, як от Java, або на C++. Тобто, стільки мов, можете обирати будь-яку галузь, QA, рекрутинг, software engineering, будь-що обирайте і вперед намагайтесь, показуйте, що вам це цікаво, створюйте якомога більше резюме, створюйте якомога більше всяких профайлів на різних платформах, беріть участь в хакатонах, що теж немаловажно, ви будете показувати, що ви приймаєте участь, у вас є вже активний досвід. І успіхів в цьому 2024 році. Я вважаю, що всі знайдуть свою роботу. Побачимось.